Слава Україні! Зеленський нагороджує своїх ЗМІ з пристосуванців роблять героїв. Герої не відзначені. Які дії президента є державницькі? Як розуміти поняття героїзм і як зробити так, щоб відзначали істинних героїв? Що таке героїзм? Щоб суспільство було здорове, а нагороди видавалися справедливо, нам потрібно дослідити декілька випадків з життя України та вчинків українців, щоб визначити поняття героїзм. Розпочнемо. В перший день війни на острові Зміїний прикордонник під страхом смерті, наголошую, страхом смерті, послав військовий воєнний корабль. Таке зухвальство, такий вчинок – це істинний героїзм, оскільки кара ворогів за такий вчинок могла бути максимальна. Або фізичне знищення, або полон з послідуючим максимальним катуванням. Але хлопець не побоявся. Він герой. І такий вчинок надихає на героїчні вчинки інших. Тому народ підтримав такий вчинок, і весь народ восхваляє цього хлопця. Підтримує вчинок і пишається героєм. Таким чином, в героїчному вчинку ми спостерігаємо три суттєві складові. Перше. Вчинок для героя межував з можливістю смерті, суттєвою небезпекою, втратою свобод та незручностями. Друге. Вчинок потрібний країні, суспільству, людям. І він надихає інших. Третє. Народ оцінив вчинок і сам його підтримує і розкручує героя. Для розкрутки героя не потрібно телемарафони і продажні ЗМІ. Розкрутка від влади не потрібна, від Офісу президента і тому подібне не потрібне. Інформація про вчинок сама шириться народом. На другий день війни вороги вже були під Херсоном. І героїчний хлопець ціною свого життя підірвав міст. Весь народ оцінив це і вдячний за це. Знову три суттєві складові. Перше. Вчинок для героя межував з можливістю смерті. І ця смерть наступила. Друге. Вчинок потрібний країні. І він надихає інших. Третє. Народ оцінив вчинок і сам його підтримує і розкручує героя. Для розкрутки героя не потрібні телемарафони, продажні ЗМІ, розкрутка від влади, Офісу президента і тому подібне. Інформація про вчинок сама шириться народом. На третій день війни герої, ризикуючи життям, будучи під прицілом великокаліберних кулеметів, БТРів, закидували з вікон передмість Києва коктейлями Молотова БТРи, що в'їжджали в місто. В наступні дні війни герої виходили на дороги біля Енергодару, на площі Херсону, Мелітополя, Бердянська і під дулами автоматів скандували «Україна» і проганяли солдат, БТРів, танків, перекривали дороги і не пускали окупантів. От все це підпадає під категорію геройства. Цікаво, що поки працювали незалежні ЗМІ, то ці всі героїчні вчинки транслювалися телебаченням. І як тільки з'явився єдиний телемарафон, ми почали забувати за героя, що послав російський корабель, того, хто підірвав міст, тих, хто палили БТРи і хто виходили зупиняти ворога. Ба більше, ми їх навіть не ідентифікували і не нагородили. Натомість, сидячи в тилу, вихолений, з кримінальним минулим перевознюк, з матами, максимально відверто, в дупу вихваляючи президента та критикуючи конкурентів президента, єдиним телемарафоном почав виставлятися правильним героєм. 1+1 з ним і Наталією Мосійчук зробили масу інтерв'ю з хамовитою, невихованою людиною, виставляючи його взірцем для українців. Його показують по ТВ, роблять його героєм. А про рідню того загиблого хлопця на мосту вже й не згадують. Про 2500 азовців мовчать. Не показали героїв, що кидали коктейлі Молотова. Це неправильно. А ще більш неправильно, що на 23 серпня до Дня Незалежності Зеленський нагородив своїх орденами. Про героїв забув. Так, ордени за заслуги. В списку нагороджених не тільки ці. Там всі приближені, котрі симпатизують президенту і допомагають йому в піарі і формуванню рейтингу. Це представники ЗМІ та шоу-бізнесу. Як от журналісти каналів та
та ж артистка Могилевська, яка останнім часом тільки відзначалася, що фотографувалась з роздвинутими ногами, підтримуючи флешмобами першу леді. Нагороджений ще якийсь чувак з Офісу Президента, якийсь радник хуторний. І цим людям ордени, і ряд пільг, які дають отримання орденів. Виникають питання, за що? Чому немає справедливості? Чому не відзначені істинні герої? Десятки і сотні українців, які все роблять для перемоги України, навіть віддають життя, залишилися без уваги. Так не повинно бути. Що повинен зробити президент? Перше. Законодавчо сформувати поняття героїзм. Визначити, що таке героїзм. Відразу пропоную під поняття героїзм підводити вчинки щодо а. Вчинок для героя межував з можливістю смертю, суттєвою небезпекою, втратою свобод та незручностями. Б. Вчинок потрібний країні, суспільству, людям, і він надихає інших. В. Народ оцінив вчинок і сам його підтримує, і розкручує героя. Для розкрутки героя не потрібно телемарафонів і продажних ЗМІ, розкрутки від влади, від Офісу Президента і тому подібне. Інформація про вчинок сама шириться народом. Друге. Поняття героїзм негайно закріпити в законодавстві, передбачаючи максимальні пільги для героя та його сім'ї чи бізнесу. У разі втрати здоров'я, каліцтва, втрати життя, втрати майна, коштів, репутації, бізнесу і тому подібне. Люди, котрі стоять перед вибором зробити героїчний вчинок чи ні, повинні розуміти, що героїзм буде оцінений суспільством. Зробити це протягом 2 тижнів. Третє. Забрати нагороди від пристосуванців, заборонити державним ЗМІ та єдиному телемарафону героїнізувати пристосуванців. Четверте. Визначити істинних героїв, нагородити та зробити відомими для суспільства. Зробити прикладом для українців. П'яте. Зобов'язати державні ЗМІ та єдиному телемарафону героїнізувати героїв. Щодня показувати їх. Їх вчинки, їх сім'ї, їх життя чи перебування в вічності з дякою людей. Дякувати героям. Шосте. Зобов'язати заклади освіти розповідати учням про героїв. Сьоме. Зобов'язати органи влади висвітлювати героїчну діяльність героїв, приводити іншим в приклад, цінити героїв та їх нащадків і створити найкращі умови життя для героїв та їх нащадків. Зеленський нагороджує своїх. ЗМІ з пристосуванців роблять героїв. Герої не відзначені. Які дії президента є державницькі? Як розуміти поняття героїзм і як зробити так, щоб відзначали істинних героїв? Що таке героїзм? Все просто. Законодавчо визначити поняття героїзм. В пристосуванців забрати нагороди і пільги. Героям дати нагороди і пільги. Зробити відомими і прикладом для всіх українців. А герої і їх сім'ї повинні відчувати, що їх українці люблять і цінують. Що їх рідний герой – герой для всіх. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, зробіть лайк, зробіть свій коментар та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо прекрасний менеджмент для управління в державі і побудуємо прекрасне життя для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!